Гість сьогодні в нашій студії Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Ігорю, я вас вітаю. Добрий день. Дякую, що прийшли. Отже, як сказав зараз Дмитро, шатдаун відкладається тимчасово. В Конгресі прийняли тимчасовий бюджет, але все це тимчасово. І українське питання, знову ж таки, трохи відкладається, наскільки я розумію. А хто розхитує цю ситуацію? Хто продовжує розхитувати? Розхитують багато хто. Тому що, з одного боку, дійсно, Сполучені Штати надали Україні найбільшу фінансову військову допомогу. І ми дуже вдячні. Але зараз ми бачимо, що в Сполучених Штатах відбуваються складні взагалі процеси, і світоглядні, і геополітичні. Так, вибори стали тригером всього цього, але насправді Сполучені Штати переосмислюють свою роль в світі взагалі. І тому там ідуть більш глобальні дискусії, як повинні Сполучені Штати працювати на Близькому Сході з Ізраїлем, а це частина цього пакету допомоги, того, що є в Україні. І тому, коли ми чуємо не лише заяви Трампа, а заяви Ілона Маска проти допомоги Україні, чи Еріка Прінса на цьому тижні проти допомоги Україні, тому, на жаль, дійсно це може бути довго. І в нас немає гарантії, що навіть через 6-8 тижнів вони виділять цю допомогу. І це, звичайно, створює проблеми для України, тому що ми, коли навіть верстали бюджет, ми закладали цю допомогу для того, щоб закупати на неї озброєння і використовувати її для наших бюджетних програм. Тобто, враховуючи те, що вони зараз прийняли свій тимчасовий бюджет, і начебто в них з'явився час для того, щоб зайнятися українським питанням, навряд чи вони будуть ним займатися? Ну, час у них і так був. Ну, насправді, це день-два, щоб винести на голосування. Обхідна петиція, знову ж таки, кілька проблем. Перша – зібрати ці голоси, а друга – це час. Що станеться за цей час в Сполучених Штатах, що станеться за цей час на фронті, що станеться за цей час в Росії, все це впливатиме на рішення американських конгресменів. І тому ситуація складна. Українська дипломатія робить все, що від нас залежить. От треба якісь додаткові перевірки використання тієї допомоги. Ми відкриваємо всі папери, все сприяння, вони показують звіти, немає проблем. Треба якісь додаткові інформаційні аргументи, треба якісь візити там українських експертів, громадських діячів, будь-якого рівня політиків. Все це надається. Але не все від нас залежить. І тому українська дипломатія далі буде працювати для того, щоб переконувати, для того, щоб проводити індивідуальні зустрічі, працювати з обома фракціями, ні з ким не посваритися, щоб посилати абсолютно правильні меседжі. Але дійсно в Сполучених Штатах йдуть складні внутрішньополітичні процеси. А Трампу, як кандидату в президенти, ця ситуація вигідна? Також не можна спрощувати позицію Трампа. Тобто він каже, що Байден погано працює, він переможе, він помирить, він примусить і Україну, і Росію піти на якісь компроміси, досягнути миру. Але це він говорить для того, щоб перемогти на виборах. Яким він буде після того? Поки Трамп був президентом, щоб він став аж таким другом Росії, ми це не бачили. До речі, зі свого боку Кремль так само не хоче чекати перемоги Трампа. Одна з причин, чому зараз йдуть якісь сигнали по неформальних каналах про готовність до компромісу, до перемовин. Тому що якщо стануться якісь переговори після перемоги Трампа, весь світ скаже, а Трамп примусив Путіна піти на компроміси. І тому Путін готовий краще зараз самому піти на якісь невеликі компроміси. На жаль, не такі, як ми хочемо, але не чекати перемоги Трампа. А вам не здається, що те, що зараз відбувається в Конгресі, це вже от показує політику Вашингтона, яку диктує Трамп? Є така позиція, що Трамп ще не переміг, але вже вашингтонська політика крутиться навколо нього. Так, вони прислухаються, перш за все, звичайно, група республіканських конгресменів, так звана група MAGA, Make America Great Again. Але, знову ж таки, це впливає і на позицію демократів, і на пріоритетність українського питання. Два роки воно було в топ-пріоритеті. Зараз знов частина конгресменів говорить, що важливіше Китай, і важливіше, щоб Росія повністю не попала під вплив Китаю, і тому, можливо, треба інша позиція. Інші говорять, що ні, важливіше кордон з Мексикою. І всі ці позиції накладаються, а українське питання таким чином стає не настільки пріоритетним для внутрішньої політики Сполучених Штатів. Стосовно безпекових угод. Нідерланди ще з нами підписали днями. Наскільки важливий цей процес?
Дуже важливий. Насправді це дуже правильний стратегічний хід. Те, що запропонували рамку, домовилися із Великою Сімкою, яка минулого літа в Вільнюсі підписала декларацію про необхідність розробки таких угод. І зараз Володимир Зеленський підписує вже там до десятка країн спеціальні ці угоди. Тобто вони всі на 10 років. І що вони передбачають? Це не можна сказати, що гарантії військової безпеки, що за нас будуть воювати негайно. Це не гарантії. Але це гарантії підтримки. От вони завжди говорять, що ми гарантуємо підтримку на 10 років, або якщо Україна вступить в НАТО раніше, то угоди будуть скасовані. Тому що це вже буде підтримка від усього НАТО. Це означає, що от зараз кожна програма надати Україні зброю, надати Україні гроші, надати полігони для навчання українських військовослужбовців – це окремі рішення окремих урядів. Зараз підписується рамкова угода, а потім, посилаючись на цю рамкову угоду, це вже можна на рівні міністерств, відомств виділяти. Затверджуються бюджетні програми. Скажімо, на 24-й рік в кожній угоді одразу описується, які гроші йдуть на 24-й рік. І це серйозні суми. Вони ще не перекривають те, що давали американці раніше, але вони перекривають те, що наша економіка нормально працює із цими зовнішніми коштами. І тому ці угоди, вони, головне, що вони дають, це важливість стратегічного планування і для України. Україна знає, що вона отримає від кого з партнерів. І для всіх країн вони це закладають в свої стратегічні плани в бюджети. Тобто це готує нас до того, що коли і як не закінчилась би війна, загроза реваншу буде залишатися. І тому ці угоди – це вже підготовка до того, щоб Україна була готова до будь-якої нової війни. Готова настільки, щоб ця нова війна не почалася взагалі ніколи. Як писав Rand Corporation в своєму звіті місяць тому, один з варіантів, вони кажуть, це стратегія дикобраза. От Україна має стати таким дикобразом, настільки озброєним і настільки забезпеченим цими гарантіями, щоб на неї ніхто вже не нападав. Тут дуже важливо, щоб допомога приходила своєчасно, не так, як зараз. От чи буде так? Ну, в тому числі, це одна з завдань цих двосторонніх угод про гарантії підтримки, тому що воно буде закладатися, повторюсь, в бюджет, і там будуть певні графіки. Тобто угода рамкова, вона публікується, але ми розуміємо, що всі деталі щодо номенклатури озброєння, коли воно буде надаватися, це в закритих додатках. І тому дійсно, якщо на 10 років угода і 24, 25, 26 прописується стільки снарядів, стільки артилерійських установок, то вони це закладають в свій військово-промисловий комплекс. І щоб не було так, як із снарядами, мільйоном снарядів від Європейського Союзу. Пообіцяли, сказали, ні, ми зробимо це на території Європейського Союзу, рік закінчується, ми не зробили, у нас немає заводів. Добре, що зараз там багато що ми з ініціативи Чехії знайшли поза межами Європейського Союзу, ухвалили рішення, що можна витратити європейські кошти поза межами, і ми сподіваємося, через кілька тижнів приїдуть ці снаряди, які дуже необхідні нашому фронту зараз. Це не вступ до НАТО, але це важливий крок. Кругом підтверджується, що це не альтернатива НАТО, це не замість НАТО. Будемо чесні, у нас маленькі шанси отримати офіційне запрошення до НАТО в липні цього року на Вашингтонському саміті. Ми боремося за це. Ми виконаємо нашу адаптовану річну національну програму. Все, що від нас, ми зробимо. Але насправді країни НАТО всупереч волі Росії не готові до цього політичного рішення зараз. Ну і вони скажуть, от коли війна закінчиться, от тоді переглянемо це рішення. Відповідно, а що нам робити до того? І ці угоди, вони якраз закривають цей проміжок до того часу, коли НАТО буде готово прийняти Україну, щоб Україна попадала під статтю про колективну безпеку. Давайте далі поговоримо про санкції, але спочатку невеликий матеріал. Парламент Великої Британії розпочинає розслідування щодо суворості санкцій та їхнього ефекту на економіку Росії. Депутатів цікавить, чому досі залишаються лазівки для обходу обмежень. Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька з Лондона з подробицями далі. Чому Росія продовжує вкладати десятки мільярдів у свій оборонний бюджет? На це питання шукають відповідь британські депутати. Розслідування щодо виконання та ефективності антиросійських санкцій ініціював впливовий бюджетний комітет Палати громад. Протягом цього місяця депутати збиратимуть докази щодо кількох питань. Зокрема, чи достатньо обмежень проти РФ запровадив Лондон, чи є підстави, чи потрібно конфіскувати заморожені російські активи. А головне, чи виконує свою роботу
то орган, який має стежити за дотриманням заборон. Це управління з реалізації фінансових санкцій ОФСІ. Бо за 2 роки з часу введення обмежень Росії вдалося знайти обхідні шляхи, і вона й далі отримує і грошові вливання, і необхідні західні компоненти. Є так багато російської зброї. Оця архітектура, яка підтримує війну, повсюдно у ній ми бачимо західні відбитки пальців. Це і комп'ютерні компанії, компанії програмного забезпечення, обладнання. Ще так багато можна зробити, щоб посилити виконання санкцій. Російський бюджет, російська економіка цілковито залежні від податків на експорт нафти, а він насправді зріс за останній рік. Особливо країни типу Китаю та Індії імпортують більше російської нафти, рафінують її та реекспортують. Існує ціла система, на яку не наклали таких санкцій, які би справді вплинули. Особливо другорядні обмеження на ті країни, які використовують російське паливо і наживаються на ньому. Проти Росії зараз введено найбільше санкцій за всю історію. Лише одна Велика Британія має чорний список на понад 2000 людей та підприємств. Обмеження зараз стосується 90% російського банківського сектора і 140 олігархів на загальну суму в 183 мільярди доларів. Але в парламенті кажуть, що через дірки в системі Путіну та його поплічникам вдається згладити ефект від обмежень. Депутати ставлять перед собою завдання залатати всі шпарини, щоб завдати максимального удару кремлівській військовій машині. Одна із речей, які люди часто не усвідомлюють, що ім'я у санкційному списку – це завжди лише верхівка айсберга. Ми часто бачимо 10-11 прошарків компаній, деколи це підставні фірми, щоб сховати, хто насправді власне компанії. Це така собі гра в кота та мишу. Намагання зрозуміти, з ким ти насправді маєш справу. І це дуже складно для британського бізнесу. Вони можуть допомагати уникати обмежень, навіть не підозрюючи про це. Питання торговельних санкцій настільки складне, що Британія навіть створила новий орган – управління із застосування торговельних санкцій – ОЦІ. Воно має допомагати підприємствам виконувати санкції та розслідувати потенційні порушення. Націлене це управління на виявлення тих компаній, які допомагають уникати обмежень, надсилаючи продукцію через інші країни. Взагалі в британському МЗС підрахували, що завдяки міжнародним санкціям РФ не дорахувалася понад 400 мільярдів доларів. Цього було би достатньо для фінансування ще 4 років війни. Російська економіка та індустріальний потенціал сягне піку десь наприкінці 2024-го. І тоді крива піде донизу, насамперед через санкції та інші чинники. І поки заборони залишаються, росіян можна перемогти, хоча вони й не зупинять війну ще 1-2 роки. Про створення окремого органу для забезпечення виконання санкцій міркують і в Євросоюзі. Цю ідею торік подали Нідерланди, її підтримали близько 10 країн. Інший варіант – залучити Європейську прокуратуру. Поки що за застосування обмежень відповідають уряди країн, і, очевидно, не всі з цим справляються однаково добре. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Нагадаю, гість нашої студії сьогодні Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Ігорю, ну, ми, звичайно, дуже вдячні Великій Британії за багатовекторну допомогу, і навіть за це розслідування, яке вони зараз хочуть провести. Але наші військові, які неодноразово збивали російські ракети, показували всьому світу, скільки там в цих ракетах, які зроблені в Росії, деталі саме виготовлених в Європі і навіть Сполучених Штатах. Невже вони раніше не бачили? Чому тільки зараз вирішили розібратися в цій ситуації? Ну, ця комісія, перш за все, розглядатиме фінансові санкції, я так розумію, проте і загалом блок санкцій. Дійсно, можливо, одні з найбільш болючих санкцій проти Російської Федерації – це обмеження по мікроелектроніці. Тобто Росія просто не здатна виготовляти такі наночіпи, і більше того, їх не робить навіть Китай. Це продукція або Тайваню, або європейські компанії. І зрозуміло, що пріоритетом для російських спецслужб стало роздобувати ці чіпи. Тобто, ну, ці жарти, що вони там виколупували щось із пральних машин, це не хай-тек, але ми розуміємо, що якщо є такий мотив, ми розуміємо, які гроші російські спецслужби готові заплатити,
тому, хто достане їм ці чіпи. І тому закрити весь світ, закрити весь ринок фактично неможливо. І тому через 2-3 посередників, накручуючи на кожній ділянці, вони все-таки це купують. Зрозуміло, що і наша розвідка, і співпраця з розвідками всіх наших союзників цьому протидіє, як тільки десь з'являється інформація, хто саме купує, робляться активні заходи для того, щоб це збити. Але ми розуміємо, що це дуже маленьке за обсягом, а коштує воно дуже дорого. Тому одна справа купити, а завести вже потім це не стає проблемою. Проте це не означає, що треба зупиняти роботу. Дійсно, полювання за чіпами продовжується. Щодо інших санкцій, це не разові. Навіть ці пакети, це означає, що його підписали і забули, воно працює. Комісії, ці органи всі, вони працюють фактично щоденно. Вони збирають інформацію, як Російська Федерація обходить санкції, запроваджують вторинні санкції, тобто проти тих осіб, юридичних, фізичних, які допомагають обходити санкції. І потім бачимо новини, скажімо, там банки в Еміратах, в Шанхаї, в Стамбулі закривають рахунки російським компаніям, тому що їм погрожують тваринними санкціями. Тобто це також працює. І тому це протистояння щита і меча, воно вічне. І не можна сказати, що все провалено, але є над чим працювати. Скажімо, по санкціям ми розуміємо, що Росатом до цього часу не попав під санкції. Коли попаде, це буде дуже болючий удар по росіянам. Ми розуміємо, що в Лондоні, в тому ж, в багатьох російських олігархів майно. І, скажімо, я не пам'ятаю, чим закінчилась історія з клубом Челсі. Де ті 2 мільярди доларів, які їдуть 2 роки вже до України? Тобто британці після цього розслідування, можливо, також знайдуть якісь іще важелі впливу на російську еліту для того, щоб вона задумалась на продовження війни. Російська нафта, на яку ввели обмеження в ціні, здається, за минулий рік росіяни продали більше, ніж продавали раніше. Купує Китай і Індія. Чому немає впливу на ці країни? Більше, звичайно, удар дав по газу, тому що коли росіяни втратили європейський ринок, газовозів у них немає, вони не можуть це компенсувати, і це величезний провал по бюджету. В «Газпрома» показники досить погані. Щодо нафти, то дійсно везуть на Росію, Китай, на Індію, Китай. Індії намагалися погрожувати вторинними санкціями. В Індії є великі нафтопереробні заводи, які купують з дисконтом 30%, ще й доставку оплачують російські компанії. Індія переробляє і на світовий ринок за світовою ціною це поставляє, десь змішує з собою, але це такі гроші, за які вони не змогли вплинути на індійський уряд і на індійських переробників. Тобто вони хочуть на цьому все-таки заробляти. Знайшли були інший шлях, і він також частково працює, це боротьба із транспортуванням по морю. Тобто перестали страхувати російські танкери, вони створили так званий сірий флот чи чорний флот танкерів. Тобто не застрахованих, вони скупають старі танкери, везуть ними. Але там з цими танкерами також щось періодично відбувається. І тому саме логістика стала таким тонким моментом, який також зменшує експорт російської нафти. Давайте далі поговоримо про те, що відбувається в самій Росії, але спочатку невеликий сюжет. У Москві поховали Олексія Навального. Російська влада зробила все, щоб церемонія прощання відбулася максимально тихо. Однак на похорон прийшли десятки тисяч людей, не минулося і без затримань, щоправда, їх було відносно мало. На акціях пам'яті по всій Україні силовики доправили у відділки з 150 людей. Як усе було, розповість Ольга Жедецька. Москва давно не бачила таких численних процесій. Олексій Навальний, який так і не зміг за життя мобілізувати росіян на дієвий багатотисячний протест, зібрав їх після своєї смерті. До церкви, де відспівували опозиціонера, нескінченна черга людей потягнулася задовго до початку церемонії. Труну до храму заносили під оплески та вигуки. Усередину церкви пустили тільки родичів та близьких, а сама служба тривала близько 20 хвилин. За словами соратників Навального, на настоятеля храму тиснули, щоб церемонія зайняла якомога менше часу. Також вони стверджують, що через погрози з боку влади довго не могли знайти місце для прощання з політиком. З церкви домовину відвезли на Борисівський цвинтар. Дорогою люди закидали катафалк квітами. Мене трусить, боляче. Такі люди, як він, не повинні умирати. Чесні, принципові, готові покласти себе самого просто на вівтар. Він йшов до кінця.
Це був останній герой нашої вітчизни. От і все. Останній герой, можна сказати, убитий. Всі все розуміють. Мученик, страстотерпець. Усі, хто прийшли сюди, так до нього і ставляться. Прощання відбувалося під пильним наглядом поліції. До церкви і кладовища пригнали автозаки та спецтранспорт. Обгородили все парканом. Люди у черзі зізнавалися, що побоюються наслідків відвідин поховання. Звісно, трохи страшно, бо невідомо, у що це вильється. Але, гадаю, для людей це такий спосіб прокинутися і не мовчати. Не минулося і без затримань, але вони не були масовими. Загалом близько 130 осіб на акціях пам'яті по всій країні. Переважно усіх згодом відпустили. Однак люди розповідають також про погрози арештами і повістками. А директорів навчальних закладів змусили посилити нагляд за старшокласниками та студентами. Тим не менш, у чергах стояли і молодь, і літні люди. Дехто приїхав здалеку. Сьогодні зранку я прилетіла з Новосибірська. Сюди конкретно, спеціально. Дізнавшись вчора місце і час, я зрозуміла, що можу і мені необхідно тут бути. Інакше потім про це шкодуватиму і собі не пробачу. Попри щільну присутність поліції, натовп скандував політичне гасло опозиціонера. І навіть антивоєнні. На кладовищі з політиком прощалися під пісню Френка Синатри «My Way», а труну опускали під саундтрек з улюбленого фільму Навального «Термінатор 2». Попри те, що цвинтар мав закритися о 5:30, люди усе йшли і йшли до могили аж до пізнього вечора. І силовики їм не перешкоджали. Прихильники опозиціонера відзначили, таке єднання народу надало їм надію. Я відчуваю безвихідь і надію водночас. Можливо, якщо ми всі прийдемо сюди, усі, хто розуміє. Я сподіваюся, що нас багато. Може, щось зміниться. Я би дуже хотіла, аби змінилося. І щоб ми повернули свободу і своїх хлопців, котрі зараз там. І наше життя, якого у нас більше нема. Величезну кількість людей на похороні Навального, як знак спротиву путінському режимові, відзначили європейські політики. Напередодні Європарламент ухвалив резолюцію, у якій звинуватив керівництво Росії у вбивстві та поставив під сумнів його легітимність. Тим часом журналісти з Bellingcat заявили, що незалежне розслідування загибелі опозиціонера має завершитися упродовж місяця. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини. Я нагадаю, що Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього, сьогодні гість нашої студії. Пане Ігорю, свого часу росіяни прокопнули вбивство Німцова. Зараз от смерть Навального, яку, мені здається, вони теж проковтнули. Все? В Росії закінчилася опозиція? Ми вивчаємо громадську думку Російської Федерації. За нашими оцінками, десь 23-25% населення загального – це люди, які не задоволені режимом, які хотіли бачити іншу Росію. Це не означає, що всі вони – прихильники України. Це також дуже важливо. Там розщеплення йде. Велику частину всіх людей видавили з Росії. Там відкриті кордони, вони виїхали, релоканти. Це знизило протестний потенціал. Але що робить російська спецслужба? Вони або знищують фізично, або ув'язнюють всіх більш-менш помітних лідерів опозиції. І тому немає організованих протестів. Ми бачимо, що навіть цей похорон Кремль явно боявся, але він не переріс в демонстрації. Колони не пішли на Кремль. Не було мітингу, нічого цього не було. Тобто є певна частина невдоволених, проте вони дезорганізовані. Тому сподіватися, що в Росії відбудеться революція, дефрагментація, скоро ми не можемо. Ми можемо цього хотіти, прагнути, можемо робити певні активні операції. І робимо. І ми, і союзники. Але на сьогодні режим досить міцний, і він проведе 17 березня, що схоже на вибори. Він оголосить черговий термін президента Путіна. І російські еліти після бунту Пригожина якось припинили навіть розмови про можливу зміну режиму. Ви сказали, що не пішли до Кремля з протестом. А чому не пішли? Тому що нема кому вести їх. Немає лідерів, це одне, і люди бояться. Насправді репресивна машина працює. Ми ж бачимо новини, які там відбуваються, там в тюрму за лайк, в соціальні мережі і так далі. Тобто люди зібрались разом, вони щось скандують, вони дійсно ризикують свободою, було багато затримань, їх всіх переписали, камери всі обличчя зафіксували, вони всі попадуть в базу даних неблагонадійних.
Проте дійсно вони ще бояться. І вони не бачать альтернативи. Саме тому і защищаються всі лідери як на ліберальному фланзі опозиції, так само і ура-патріоти. Ці, які до України ставляться дуже погано, але ж так само Пригожин чи то вбитий, чи то пропав, різні версії. Гіркін в тюрмі, ще декілька таких самих блогерів в тюрмі або дехто десь пропадає. Ви згадали вибори, не можна сказати, президента, а Путіна. І от кілька днів тому було його звернення до федеральних зборів. Власне, як ви можете характеризувати це звернення? Це було дійсно звернення, чи більше його така пропагандистська політична агітація до виборів? Ну, зрозуміло, що мені прийшлось дивитися це відео в прямому ефірі більше 2 годин. Пусте, я вам скажу, чесно кажучи, ми очікували якихось більше кількості меседжів. Зрозуміло, на початку, і це явно пріоритет, це війна, це нові зразки озброєння в Росії, вони будуть погрожувати всьому світу, і вони там не задумуються над застосуванням ядерної зброї, в тому числі стратегічної. А більша частина – це соціальні обіцянки. Тобто соціально-економічна ситуація в Росії погіршується, вони витрачають величезні кошти на війну, вони проїдають фонди національного благополуччя, і там залишаються цих фондів до кінця цього року. Дійсно, далі буде погіршення, і тому вони намагаються щось зробити в цьому році. Але ж фахівці вже порахували, що те, що Путін обіцяв у виступі, у них немає стільки грошей. Навіть якщо вони перестануть фінансувати війну, вони не можуть це реалізувати. І тому це все-таки, щоб заспокоїти населення, це буде закладено в федеральні програми, але це не буде профінансовано, тому що інакше інфляція буде зависокою. А от ви кажете, щоб заспокоїти населення. А населення заспокоїлося? Тому що в деяких містах це звернення транслювали в кінотеатрах, і ніхто не прийшов. Набридло людям слухати Путіна? Ну, дійсно, якщо там мені по роботі треба, то, мабуть, їх загнати не змогли. Вони можуть сказати, дивилися всі вдома в телевізора і записували з ручками, тому що там же ж, як в старих радянських анекдотах, хто не бачив виступ генерального секретаря, то можуть викликати і запитати, і показати конспект. Ну, це вже такий стиль. Тобто щось хороше було сказано, це будуть зараз розшивати, в трудових колективах розповідати, цільовим групам доносити. Медіапростір повністю контрольований, тобто їм скажуть так. Кремль турбується про ваші проблеми, він знає, він над ними працює, вони будуть профінансовані, виділені, щось буде робитися. Але, повторюсь, на всі програми у них просто не вистачає коштів. І дуже коротко вас питаю, бо в нас дуже мало часу залишилося, що нам варто чекати до виборів Путіна і після них? Ну, до виборів вони, звичайно, можуть спробувати зробити якісь просування на лінії фронту. І це, звичайно, буде важко, тому що у нас перебої з постачанням озброєння. Після виборів буде цікаво. Це перші національні федеральні вибори за час війни. Путін це розглядає як референдум на мандат на продовження війни. І тому він може стати ще більш жорстким, він може зачистити, перетасувати своє оточення. Вони це очікують. Будь-хто хоч трохи сумнівався, можуть відсунути, і режим буде ще більш консолідований. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти до нашої студії. Будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, це був Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього.